До теми спорту. Минулими вихідними Миколаїв 13 раз приймав чемпіонат України з академічного веслування на тренажерах. Місцем проведення змагань вперше стала Могилянка, яка славиться особливим ставленням до цього виду спорту. В змаганнях з веслування на ергометрах, тобто тренажерах, взяли участь 70 спортсменів з різних регіонів України. Спеціально, аби відкрити чемпіонат, до Миколаєва прибув заступник міністра фінансів, президент Федерації академічного веслування України Сергій Рибак. Своїм масштабом змагання привернуло увагу перших осіб Миколаєва та області. Спочатку сама була здивована, тому що дійсно нібито змагання, да, але на тренажерах. Але переконана в тому, що таки треба робити в зимовий період такі тренування, щоб спортсмени не втратили свою кваліфікацію, щоб, напевно, до літа набули якості своєї кваліфікаційної. Як любий миколаївець, я некоторе час займався греблею, ну, правда, не академічною, але зато моя жінка займалася академічною греблею. Тому мені чисто просто цікаво, ті традиції, які заложені були на Миколаївщині, ми завжди славились нашими спортсменами, спортсменами-гребцями. Це здоров'я, це красота. Вперше чемпіонат такого рівня приймав Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Вибір місця проведення не випадковий. Ректор Могилянки Леонід Клименко – веслувальник, член збірної України серед ветеранів. А нова університетська веслувальна база – одна з кращих в Україні. Ергометри, які для змагань надав ВУЗ, найсучасніші в світі. Ми от тільки восени брали участь в чемпіонаті світу з академічного веслування в Дуйсбургі в Німеччині. І такі ж самі тренажери знаходяться на в користуванні цих команд, які беруть участь в чемпіонаті світу. Тобто сьогодні забезпечення чемпіонату України, воно на відповідному світовому рівні. І ми сьогодні, наш університет, робимо все для того, щоб наша спортивна база з академічного веслування була кращою в Україні. На жаль, через епідемію грипу, що розпочалася в Україні, чемпіонат не дорахувався багатьох сильних учасників. В останній момент через хворобу зі змагань знялись титуловані миколаївські веслувальники Дмитро Прокопенко, Олена Буряк, Тетяна Колеснікова, Ігор Белоущенко. Тож миколаївських спортсменів цього разу на п'єдесталі пошани не було.